Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Збірна України з футболу втратила шанс на перемогу в групі Ліги Націй. Сергій Ребров отримав свій вирок щодо чергової ганебної гри. Збірна Швейцарії по футболу отримала карму за шкоду Україні. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Стали відомі усі учасники першої ліги, які поборються за право грати в УПЛ наступного сезону. За підсумками матчів чергового туру першої ліги сформовано чемпіонську групу, команди якої навесні боротимуться за вихід в УПЛ. Від групи А до чемпіонської групи вийшли Агробізнес, Епіцентр, Буковина та Металіст. Від групи Б боротьбу за УПЛ продовжать Кудрівка, Юкса, Полтава та Металіст 1925. Відзначимо, що за підсумком весняної частини сезону в УПЛ вийдуть дві найкращі команди, а ще дві зіграють перехідні матчі з 13 та 14 командами еліти. Боротьба за вихід в УПЛ цього сезону буде дійсно дуже запеклою. Безумовно, Металіст 1925 суперінвестором, криптомільйонером Носовим і є фаворитом цих змагань, але харків'янам ще є над чим додавати в грі. В будь-якому випадку ми вважаємо, що таке велике місце, як Харків, 100% заслуговує хоча б на одну команду в найвищій лізі. Дуже хотілося, щоб і справжній Металіст також поборовся за вихід в УПЛ. Але зробити команді Краснікова це буде дуже важко. Адже, по-перше, вже є відставання від лідируючої групи, а по-друге, все ж таки індивідуально є команди більш сильніші за Металіст. В першу чергу мова йде про Епіцентр, який ще цього сезону міг грати в УПЛ, але двічі програв перехідні матчі Вересу та Минаю. Команда Нагорняка зараз демонструє непоганий і стабільний футбол. Плюс є надійний спонсор, а тому, на нашу думку, це другий претендент на підвищення в класі після Металісту 1925. Ще одним претендентом, безумовно, можна назвати Чернівецьку Буковину, де також є багатий власник Дубінський, який поставив ціль виходу в найвищу лігу з прицілом в майбутньому навіть на Лігу Чемпіонів. Але поки що гра команди не дуже яскрава та стабільна. Якщо чернівецька команда не додасть у якості після зимової перерви, то УПЛ їм не бачити. Також ми думаємо, що Юкса, яка має в складі декількох потужних легіонерів, теж може не взяти конкуренцію Металісту 1925 та Епіцентру, а от в Полтаву та Агробізнес ми не віримо. Скоріше за всього, ці клуби просто не захочуть підніматися в вищу лігу. Друзі, кого б з цих команд ви б хотіли побачити в УПЛ? Пишіть в коментарях під цим відео. Збірна України з футболу знову розчарувала своїх болівальників. У матчі дивізіону Б Ліги Нації збірна Грузії зіграла 1-1 зі збірною України. Гра пройшла в Грузії у Батумі. Українці першими відкрили хід у зустрічі після сольного проходу Мудрика, який завершився автоголом грузинів. Але в другому таймі Грузія дотиснула Україну та справедливо зрівняла рахунок у зустрічі. Після такого невдалого результату українці залишилися на останньому місці у квартеті. Лідерами залишилися чехи, на другому місці йдуть грузини, а албанці треті. Зараз у Чехії 8 очок, у Грузії та Албанії по 7, а в Україні 5. Відзначимо, що 19 листопада в завершальному турі Україна зіграє в гостях у Албанії, а Чехія вдома прийме Грузію. Українці вже втратили шанси виграти групу та автоматично піднятися в дивізіон А. Якщо вони переможуть Албанію, а Грузія не виграє у Чехії, то Україна фінішує другою, що дасть нам право на участь в перехідних матчах з командою з третього місця в дивізіоні А. Якщо ж Україна не переможе у грі з Албанією, то напряму вилетить в дивізіон С. Якщо українці виграють у албанців, а грузини переможуть чехів, то Україна фінішує третьою та зіграє в перехідних матчах з командою з другого місця в групі дивізіону С. Підопічні Сергія Реброва в черговий раз показала нам свою слабкість. Україна знову нічим не вразила в атаці, окрім індивідуальної гри Мудрика. Центр поля в цьому матчі теж був відсутнім. Незрозуміло, що на полі робили Шапаренко та Судаков, адже креативу з їх боку взагалі не було. Дуже слабко в цьому матчі відіграв і Брашко, який просто лупив м'яч вперед, замість того, щоб розпочинати атаки команди. Але найгіршим гравцем матчу, на нашу думку, був все той же улюбленець Реброва Зубков. Незрозуміло, за які заслуги цей виконавець взагалі викликається в збірну. Це не гравець команди, яка хоче претендувати хоча б на статус середняка європейського футболу, не кажучи вже про більші цілі. Знову розчарував нас і Довбик, хоча його дотик під час гольового моменту Мудрика міг стати асистом, якби Михайло переграв кіпера. Але потрібно розуміти, що Довбик – це залежний футболіст. Він не може взяти м'яч на своїй половині поля, пройти усіх і оформити покер. На нього треба працювати та правильно обслуговувати. Всього цього немає в нинішній збірній, де зараз панує повний хаос. Таке відчуття, що команда сама не знає, в який футбол грає. Деякі гравці просто луплять м'яч вперед, деякі його прокидують, а деякі намагаються грати в контролі пас, як той самий Забарний, який дуже старається, але його партнери на полі не розуміють Іллю. З такою грою в Лізі Нації ми вважаємо, що Україна повністю заслужила на останнє місце та виліт в Лігу Сі. Нам не місце навіть серед середняків ліги, якщо ми не почнемо суттєві реформи та зміни в нашому футболі.
А тому поразка проти албанців не буде дивиною, а скоріше стане закономірністю для цієї збірної Реброва. Друзі, якщо вважаєте цю збірну України найгіршою за останні 10 років, то ставте лайк цьому відео. Цікаво, що сам Сергій Ребров після матчу заявив, що у нього, як завжди, немає претензій до хлопців. Цитуємо найпотужнішого українського тренера. Я сказав, що вдячний гравцям за ту віддачу, яку вони показали на полі. На такому важкому полі було важко щось створювати. Але на такому високому браку дуже важко грати, особливо з таким суперником, як Грузія, коли вони грають вдома за великої підтримки. На жаль, ми не дотримали цей результат. Ми могли і повинні були вигравати, могли наприкінці забити, але маємо те, що маємо, і зараз готуємося до не менш важливого матчу з Албанією. Нам дуже важко, гравці розуміють, з яку країну ми граємо, вони віддаються повністю, але я вважаю, що у цьому матчі дуже сильно впливав результат надій наших гравців. Втім, ми будуємо команду. Все попереду, заявив тренер збірної України Сергій Ребров. Нам здається, що Сергію Станіславовичу краще податися в будівельники, ніж футбольні тренери. Вже навіть незрячому видно, що збірна останнім часом тільки деградує, про ніякий розвиток не може йти й мови. Багато експертів на чолі з Ігорем Цигаником після поєдинку почали захищати Реброва, нібито він не винен, а винні лише футболісти. Ми ж категорично не погоджуємося з такою думкою. Так, дійсно, індивідуальний рівень деяких гравців нашої збірної бажає кращого. Але ж це і є робота тренера – зробити так, щоб усіх недоліків не було видно. Для цього треба обрати правильну тактику та стратегію на гру, ну і безумовно стартовий склад. А якщо тренер продовжує ставити в основі дует Шапаренко-Судаков, коли вже мільйон разів було зрозуміло, що разом вони не здатні грати, адже просто дублюють один одного, то про яке розуміння гри з боку тренерського штабу ми можемо взагалі казати? Але найгірше в цьому, що світла в кінці тунелю особливо то й не видно. Зараз попереду у нас відбір на чемпіонат світу, який ще можна врятувати, якщо зараз змінити тренера. Але чи наважиться президент УАФ Андрій Шевченко звільнити свого кума, то це велике питання. У будь-якому випадку, якщо Україна не переможе Албанію, то, на нашу думку, Ребров повинен як справжній чоловік сам подати у відставку. Якщо ж цього не відбудеться, то тоді українські вболівальники повинні самостійно дати вирок Реброву, підписавши відповідну петицію. Потрібно терміново рятувати наш футбол від рук цього тренера-фізрука. Друзі, щоб погоджуватися з тим, що Реброва треба негайно звільнити зі збірної України з футболу, то ставте лайк цьому відео. Але закінчимо ми цей випуск на гарній новині. Збірна Швейцарії з футболу офіційно вилетіла в дивізіон Б Ліги Націй. Збірна Швейцарії заграла в нічю з Сербією у 5-му турі Ліги Націй з рахунком 1-1. Ця гра принесла команді Швейцарії другий заліковий бал, і таким чином Швейцарія вилетіла з Ліги А. Окрім Швейцарії, в групі також знаходяться Іспанія, Данія та Сербія. Усі вони випередили швейцарців. Відзначимо, що у першому розіграші Ліги Націй швейцарці посіли 4-те місце і відтоді не покидали Лігу А. Нагадаємо, свого часу Україна і Швейцарія були в одній групі Лізі Націй, і тоді в останньому турі УЄФА зарахувала Україні технічну поразку через те, що швейцарський лікар Кантон відмовився робити дозвіл на пропуск збірної України в свою країну. Карма наздогнала хитрих самовпевнених швейцарців. Вони повинні були вилітати з найвищого дивізіону ще 4 роки тому, але тоді швейцарський Кантон врятував їх. Зараз їх вже не врятує нічого. Ні кантони, ні ручні УЄФА та ФІФА, які завжди допомагають швейцарцям. Цікаво, що тоді 4 роки тому Федерація футболу Швейцарії навіть закривала коментарі та блокувала українців в соцмережах, які намагалися аргументувати свою думку кантонам щодо несправедливості по відношенню до України. Тепер цікаво подивитися на їх обличчя. Шкода, що наша збірна так деградувала під керівництвом генія Реброва, що ми, скоріш за всього, не зможемо навіть опустити цих швейцарців в наступному розіграші Ліги Націй, адже самі вилетимо у нижчий дивізіон. Друзі, якщо також радієте виліту лікарсько-кантонської Швейцарії з найвищої дивізіону Ліги Націй, то поставте лайк цьому відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте свої лайки і підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!